Сьогодні, в День трьох святих, пригадують Євангеліє від Матея, де Господь сказав своїм учням: «Ви є світло для світу, не може укритися місто, що стоїть на верху гори». А під час богослужінь сьогодні оспівують і прославляють трьох святителів за їх гарячу любов до Бога і ближнього, непохитну віру, значення для церкви, світлі чесноти, Божу мудрість та заступництво. Вони були ревними проповідниками. Знаємо, що Василій Великий є засновником нашого життя, Іван Золотоустий, його називаємо Золотоустим через те, що маємо понад 800 трактатів різного проповідництва, навіть літургічні книги говорять, надають їм титули, що Василій Великий – це божественний розум, Григорій Богослов – це є божественний голос, а Іван Золотоустий – це є прекрасний світич. Сьогодні церква ставить за приклад життя Івана Золотоустого, Григорія Богослова та Василія Великого. Кожен християнин покликаний до святості, тому метою кожного є наблизитись до неї, наслідуючи життя святих, каже отець Василь. Для молоді вони є підкресленням того, щоб не боятися в сьогоднішньому світі нелегкому бути тими світичами, бути правдивими християнами серед своїх ровесників, засвідчити. Адже вони, рахуйте, в 4 столітті народжуються, і це неабиякий час, це є час випробування, час гоніння. Саме в цей час формується наша церква, формується наша молитва, богослов'я. Завдяки їм ми маємо трактат про Пресвяту Трійцю. Ми сьогодні віримо, що Бог є в трьох особах. Правда, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Наслідувати життя трьох святих по-особливому мають й люди, які носять імена своїх покровителів – Іван, Григорій, Василь. Хочу привітати усіх тих, хто носить славне ім'я свого покровителя, щоб наслідували і ревно несли своє покликання бути світлом для світу. Хай сьогодні оці святителі, три святителі наші, східної нашої церкви, оберігають нашу державу, наших керівників, наших проводирів нашої церкви, молодь, дітей і усіх, кожного із нас. Будьмо вдячні за ті дари, які ми маємо.